Всіх вітаю, шановні пані та панове, шановні колеги. Ми розпочинаємо захист дисертації на здобуття ступені доктора філософії у Київському національному університеті театру кіно телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карпо. Перед тим, як ми розпочнемо нашу процедуру захисту, я хочу попередити, що у разі оголошення повітряної тривоги чи не дай Боже вимкнення світла, наш захист буде тимчасово припинений, буде ставитися на запис робота вченої ради, і потім ми продовжимо після того, як буде відбій. Але будемо сподіватися, що все буде нормально, і розпочинаємо працювати. Відповідно до пунктів 13-17 порядку присудження ступені доктора філософії, це треба зачитувати, та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступені доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року у Київському національному університеті театру кіно і телебачення імені Карпенка-Карпо, було утворено разову спеціалізовану вчену раду для захисту дисертації доктора філософії за спеціальністю 026 сценічне мистецтво галузь знань 02 культура і мистецтво у складі 5 осіб, зокрема. Опонент Афоніна Олена Сталівна, доктор мистецтвознавства, професор кафедри хореографії Національної академії, керівник кафедри культури і мистецтва. Дуже приємно, вітаємо вас, Олена Сталівна. Опонент Підліпського Аліна Миколаївна, доктор мистецтвознавства, професор кафедри хореографічного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтва. Вітаємо вас. Рецензенти Ангєлова Ангеліна Олегівна, доктор філософських наук, доцент кафедри театрознавства Київського національного університету театру кіно телебачення Карпенка-Карпо. І рецензент Ржевська Майя Юрівна, доктор мистецтвознавства, професор кафедри театрознавства Київського національного університету імені Карпенка-Карпо. І головою ради призначено мене, Оніщенко Олену Ігорівну, доктор філософських наук, професор кафедри гуманітарних дисциплін університету Карпенка-Карпо. Відповідно до пункту 25 порядку присудження ступені доктора філософії, члени разової спеціалізованої вченої ради або здобувач можуть брати участь у засіданні разової ради за допомогою засобів відеозв'язку в режимі реального часу, як наш шановний здобувач і як наш опонент. Тож, на засіданні присутні 5 членів разової спеціалізованої вченої ради, і ми маємо всі підстави розпочати процедуру захисту. Порядок денний. Захист дисертаційної роботи Фена Баодзяна «Організаційно-творчий розвиток балетного театру в Китаї». Подано на здобуття ступені доктора філософії за спеціальністю 026 сценічне мистецтво, галузь знань 02 культура і мистецтво. Науковим керівником виступає Льогущенко Андрій Геннадійович, кандидат мистецтвознавства, доцент, заслужений діяч мистецтва України, професор кафедри організації театральної справи імені Ігоря Дмитрійовича Візіна, Національний університет імені Карпенка. Подані до спеціалізованої вченої ради документи та матеріали надійшли в повному обсязі. Усі вони відповідають вимогам пунктів 6.13 порядку присудження ступені доктора філософії. Проведена перевірка дотримання здобувачем академічної доброчесності здійснена за допомогою системи УНІЧІ. Академічного плагіату, фальсифікації, фабрикації у дисертації та наукових публікаціях здобувача не виявлено. Захист дисертації буде проводитися державною мовою українською. Тепер я коротко ознайомлю вас з основними даними здобувача. Фен Баодзян народився 31 січня 1983 року. У червні 2014 року закінчив магістратуру у Північно-Східному нормальному університеті КНР та отримав ступінь магістра мистецтв. У 20-му році навчається в аспірантурі Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка-Карпо. Дисертацію виконано на кафедрі організації театральної справи імені Ігоря Дмитрійовича Вісіна. Міністерство культури університету театру кіно і телебачення імені Карпенка-Карпо, Міністерство культури і інформаційної політики України. Здобувач має дуже потужну апробацію 11 одноосібних наукових публікацій
публікацій, з них 300, які у фахових виданнях затверджено в МОН України за напрямом мистецтвознавства та включено до науково-метричних баз, 200 у зарубіжних періодичних фахових виданнях, 6 праць апробаційного характеру. Дисертація Фена Балдзяна обговорювалася на засіданнях кафедри організації театральної справи імені Ігоря Дмитрійовича Безгіна Київського національного університету театру, кіно і телебачення 22 лютого 2024 року і була рекомендована до захисту в разовій спеціалізованій вченій раді для здобуття ступеня доктора філософії зі спеціальністю 26 сценічне мистецтво, але визнання 2 культура і мистецтв. Є питання щодо особової справи здобувача? Питань немає. Якщо ні, то тоді слово для оголошення, оприлюднення основних положень дисертації ми надаємо здобувачеві. Будь ласка, Фен, вам слово. Прошу, прошу. Розпочинайте, прошу. Ви можете розпочинати, будь ласка. Доброго дня, шановні члени спеціалізованої ученої ради. Сьогодні я представляю вам дисертацію на тему організаційно-творчий розвиток балетного театру у Китаї. Актуальність теми дослідження зумовлена назапередтим, що в умовах мультикультурного змішування у нас відток глобалізації та дигіталізації суспільного життя постає проблема збереження та розвитку будь-якого національного мистецтва після відкриття кордонів Китаю на початку 20 століття, попри інтеграцію із західною культурою. Сьогодні китайський балетний театр постав як самобутній феномен світового рівня дослідження. Цього шляху надважливо у контексті питання розбудови і українського національного балету та хореографії. Варто додати, що актуальність дисертації також зумовлена зростанням театрознавчого інтересу до взаємозв'язку художньої значимості театрально-сценічних продуктів із досвідом оптимізації організації театральної справи у Китаї. Об'єкт дослідження балетне мистецтво Китайської Народної Республіки. Предмет дослідження організаційно-творчий розвиток балетного театру у КНР. Мета дослідження – дослідити творчий розвиток балетного театру, а також організацію і управління балетним театром Китайської Народної Республіки. Відповідно до мети визначено перелік завдань дослідження узагальнити та проаналізувати академічні дослідження китайських і міжнародних експертів з історії розвитку та принципів управління театрів балету у Китаї, дослідити історичні аспекти формування китайського професійного балетного театру, відтоки його творчої естетики та системи управління, виявити та проаналізувати вплив культурних трансформацій у КНР на фінансування балету, висвітлити зміну ідеологічних орієнтирів репертуарної політики та системи управління балетним театром протягом 1990 років, проаналізувати характеристики розвитку і управління театром балету 2000-2020 роки, проаналізувати репертуарну політику сучасного китайського театру балету
вивчити досвід організації балетних вистав, провідних балетних труб країни, запропонувати стратегії подальшого покращення театрального менеджменту у галузі балету. Трія вирішення зазначених завдань було застосовано наступні методи досвідчення: аналітичний та джерелознавчий, історичний та історико-генетичний, а також проблемно-хронологічний історичної реконструкції жанрового аналізу, змістовного аналізу, семіотичний систематизації та узагальнення наукового матеріалу, компаративний спостереження, джерельну базу дисертаційної роботи сформували наступні групи джерел: текстові, зображальні та відеоматеріали. У результаті за кожним виконаним завданням ми досягли наукової новизни. Уперше було здійснено комплексний мистецтвознавчий аналіз організаційно-творчий розвитку балетного театру. Зібрано та представлено українській науковій спільноті дослідження експертів з історії та управління балетом у Китаї. Уточнено періодизацію розвитку балетного мистецтва у Китаї. Окреслено вплив культурної революції на розвиток балетного театру у Китаї. Висвітлено зміст реформи управління балетом у кінці 20-го століття. Систематизовано досвід організації балетних вистав провідних балетних труб країни. Запропонувано стратегії покращення менеджменту у балетних театрах КНР. Практичне значення досвідчення полягає у тому, що здобуті результати вводять до українського наукового обігу вагомий матеріал на тему організаційно-творчий розвиток балету. Матеріали дисертації можуть бути використані у подальших розвитках із театрознавства, мистецтвознавства, культурології, менеджменту, виконавських мистецтв, філології у закладах середньої та вищої освіти, здобувачами і викладачами, а також спорувати базою зміцнення українсько-китайського культурного обміну та джерелом трія подальших наукових пошуків особистий внесок здобувача. Дисертація є самостійно виконаним науковим дослідженням театральні положення узагальнення і висновки дослідження є авторськими або мають посилання на відповідне джерело. Усі публікації по темі дисертаційного дослідження є одноосібних, а апробація результатів дисертації, основні положення і результати дослідження доповідаються на 6 міжнародних науково-практичних конференціях. Публікації основи положення та результати дослідження викладено у 5 одноосібних наукових працях, із яких 3 опубліковано у фахових виданнях категоріїв, затверджених Міністерством освіти наукової України у зарубіжних періодичних виданнях. Структура і обсяг дисертації робота складається з її виступу 4 розділів. Висновки в списку використаних джерел. Загальний обсяг дисертації становить 200
24 сторінки, із яких 204 сторінки основного тексту. Ми виділили 5 періодів розвитку балету у Китаї, що обумовлено здебільшого політико-соціальними факторами. Початок 20 століття до 1949 року від появи балетного мистецтва у Китаї до виникнення Китайської Народної Республіки. 1949-1966 року від утворення КНР до початку культурної революції. 1966-1978 року балетне мистецтво часів культурної революції. Кінець 1978 до 1990 року від початку періоду економічних реформ і проголошення політики від критості до кінця 20-го століття. З початку 2000 років по теперішній час було доведено, що балетні теми, жанри, образи залежали від політики, стану культури та організації театральної справи. У першу половину 20-го століття у Китаї працюють комерційні балети, трапи, вони орієнтуються на нечислену публіку інтелектуалів. Професіональний театр у Китаї виникає після війни. Балет стає масовим мистецтвом, дуже важливим для держави. Виникає хореографічна освіта, власна балетна школа. Віддатні педагоги, зокрема Та Айлєн, створюють вистави з національним характером. В них поєднуються західний балет та елементи китайського танцю. Культурна революція гармує розвиток балету. Дозволені тільки революційні вистави, насамперед червоний західний жінок та сива дівчина. Водночас балет стає ще більше доступним, охоплює широку публіку. В період реформу балет значно оновлюється, зникає архічний тиск та обмеження, з'явилися нові теми та образи балетних вистав, оновився інтерес до сюжетів з класичної та сучасної китайської літератури. Почався культурний обмін між китайським та зарубіжним балетним мистецтвом. У Китаї з'явилися фахівців західних балетних шкіл, постановки іноземних балетмейстерів відкрили нові горизонти для китайських хореографів. Деякі техніки та прийоми були позичені для оновлення китайського балету. Змінилась репертуарна стратегія театру балету. Балетне мистецтво стає об'єктом мистецтвознавчих досліджень. Оновилася організація та управління балетною театральною справою. З'являються перші комерційні ринкові елементи. Наприкінці 20-го століття у Китаї виникає стійкий попит на балетну драму. Вихід китайського балету на світові сцени порушує нове ставлення до драматургії. Виникає так звана симфонічна балетна драматургія. Тут немає сюжету. Розповіді відбувається як у оркестровій симфонії проте через лексику балету. Від початку періоду реформу китайський балетний театр розвивався у двох напрямах. Національний балет виникає у результаті відокремлення сценічної хореографії від музичної драми. Він сполучає елементи китайського класичного танцю із західною балетною хореографією.
балет європейського типу, який вже більше насичується національним змістом, сюжетами, символами, музикою, рухами, костюмами, декораціями. Згодом ці напрями вже більше зближуються. Сьогодні в балетних виставах можна побачити позиції, рухи та комбінації класичного балету, пластику народного танцю, театральні класичні танці, елементи пекінської опери, акробатику з народних циркових вистав, елементи бойової техніки кунг-фу. Через це виникає унікальна китайська балетна школа. Ми проаналізували організацію роботи найбільших балетних труп країн Китаю. Національний балет Китаю, Шанхайська балетна Китаю, балетна труба Гуанчжоу, Ляонінський балет, Тяньцзинський балет, балет Гонконгу. Сьогодні китайська балетна індустрія також має велику кількість незалежних колективів приватної чи оперативної форми власності. На початку 21-го століття був створений великий культурний ринок фінансування, стало не тільки державним, театри не були економічної самостійності, вони планують діяльність, репертуар несуть відповідальність за власні прибутки та збитки, мають незалежний облік, створена велика конкуренція балетних труп, погрощено управління персоналом, створено внутрішнє корпоративне управління. Ми проаналізували досвід управління балетним театром, насамперед здійснено класифікацію балетного репертуару. Ми розділили його на три умовні групи. Національна класика, червоний захід, жінок, підніми, червоний ліхтар, сива дівчина, півонієва артанка, рівні шаніпо і чуянте, діди трави, ліні, таю, жовта ріка. Усе звітньо відомі палети, наприклад, Лебединне озеро, Дон Кіхот, Жизель, Сільфіта, Пусена, Священа, Корсар, сучасні балетні драми китайських авторів, Конфуцій, пісня життя Леді Мурія, Ширяючі крила, Великий шовковий шлях. Ми дослідили нові тенітрія китайського балету, зокрема популяризацію екологічного мислення. Ми описали балети та хореографічні перформанси на екологічну тематику опер-ейли у природних зонах і парках, упроваджуються ековідповідальні постановки тощо. Ми детально проаналізували екологічну тематику у творчості режисерки Тонг Жуйлюї. Нові метрія китайської балетної індустрії є сучасні постановки, присвячені темі штучного інтелекту типу АЮ чи забрудненню довкілля. Ми висвітлили джерела фінансування балетних труп різної форми власності, державне та муніципальне фінансування, акціонерні внески, національство, спонсорство, благодійництво в сфері балетної освіти, фандрайзинг, супутня комерційна діяльність.
Ми виявили види та особливості організації гастрольних виступів у межах країни та за кордоном. Ми дослідили участь китайських артистів балету у міжнародних балетних конкурсах і фестивалях, виявили, що окрім державного фінансування та контролю, сьогодні організація та проведення конкурсних заходів відбувається на комерційних засадах. Одним з перспективних напрямів оптимізації організаційно-творчої діяльності балету є збільшення медійної присутності балетних труп на різноманітних китайських і зарубіжних інтернет-платформах, радіо, телебачення, кіно тощо. Було доведено обтужний вплив медіа на розвиток китайського балету. Через різноманітні форми медіа здійснюється промоція хореографічних вистав та шоу. В мережі інтернет відбуваються стрімінгові трансляції, онлайн-екскурсії, майстер-класи. Активністи балетних компаній посилюються у соцмережах. Телебачення висвітлює та організовує танцювальні фестивалі, конкурси, шоу, церемонії, нагородження артистів, преміями. Професійні та аматорські балетні шкіли активно користуються медіа-рекламою. Елементи балету потрапляються до новітніх форм медіа-мистецтва. Ми з'ясували, що балетний театр Китаю активно співпрацює з фешн-індустрією. Наприклад, балетна компанія Totten Cesar Ballet має величний модний бренд. Продає дизайнерські речі, бере участь у модних показах. Ми довели, що балет є темою багатьох ігрових та документальних фільмів. Приклад тому є останній танцівник режисера Брюса Бресфорда «Мордіці», режисера Фон Сьогон, балет у формі війни режисера Дуна Ячуна. Ми зробили загальний висновок, що балетний театр у КНР ефективно користується різноманітними методами та прийомами медіапромоції для подальшого розкриття свого творчо-організаційного потенціалу. У висновках ми зазначаємо, що у дисертації здійснено комплексне мистецтвознавче дослідження організаційно-творчого розвитку китайського балетного театру та досягнуті такі наукові результати. Класифіковано фактологічну основу, сформовано теоретичну базу, узагальнено академічні дослідження експертів з балету у Китаї та на Заході. Диференційовано поняття китайського класичного танцю та балетної хореографії. Доведено вплив політико-соціальних факторів на періодизацію розвитку китайського балету та обґрунтовано цей розподіл. Дослідження прагнення створення власної національної балетної школи шляхом застосування методичних напрацювань радянських працівників культури і театру. Виявлено та проаналізовано вплив економічних і політичних трансформацій у КНР на появу історично-міфологічної тематики у балеті, зміщення центру уваги на сюжети з класичної та сучасної китайської літератури, розширення
Звіявків і західною палетною школою. Проаналізовано зміни ідеологічних орієнтирів репертуарної політики та системи управління палетним театром протягом 1990-х років. Висвітлено принципи формування репертуарної політики та управління палетного театру КНР від початку 21-го століття. Нагорошено, що у результаті економічних реформ початку 2000-х років було створено внутрішній ринок культурного споживання театрального мистецтва. Проаналізовано досвід організації палетних вистав провідних палетних труб країни. Визначено принципи функціонування палетного театру КНР та класифіковано форми управління, проаналізовано джерела фінансування. Уключаючи меценатство, розглянуто моделі фандрайзингу, висвітлено комперіційну діяльність палетних компаній та організацію гастрольних виступів, підкреслено вплив медіакультури на китайський балет, розглянуто участь китайських артистів у міжнародних конкурсах і фестивалях. Запропоновано стратегії для поліпшення театрального менеджменту у балетній галузі, включаючи удосконалення методики навчання з обов'язковою підтримкою талановитої молоді та впровадження зарубіжного досвіду і інновації у управлінні, підкреслено необхідність продовження практик, які проявили свою ефективність під час пандемії COVID-19, як от комунікація через соцмережі, онлайн-екскурсії, трансляції вистав та інше. Доведена в дисертаційному дослідженні потенціальна значимість вдосконалення системи організації та управління палетним мистецтвом у Китаї, робить його актуальним предметом подальших наукових розвиток. Я щиро дякую за увагу. Ментальну доповідь, і ми переходимо до наступного блоку нашого захисту, до питань, які ми маємо поставити з доповідачеві. Знаєте, я пропоную, давайте отак, як наші опоненти, рецензенти, хай вони в такій послідовності і ставлять. Олена Сталівна, будь ласка, розпочинаєте ви, да? Прошу, да. Добре, дякую. Доброго дня ще раз, шановні колеги, шановний здобувач. Дякую за запрошення опанувати в такому середовищі поважному, в навчальному закладі. Отже, після вашого виступу, шановний Фен Баоцзян, в мене виникло, залишилося таке питання з приводу, ну, оскільки ви захищаєтеся в українському закладі, то які наукові роботи українських дослідників, зокрема Ігоря Безгіна, Ірини Петрової, Михайла Поплавського, перетинаються з розкриттям першого завдання вашої роботи? Дякую. Дякую за завдання стосовно наукових робіт українських дослідників, які були концептуально важливі для написання дисертації. У першу чергу хочу назвати торбок академіка Ігоря Безгіна, а саме його монографії організаційні проблеми театру та мистецтво і ринок. У цих розвідках сформулювана концепція комплексного аналізу організаційно-творчого
розвідку театру у роботі Ілини Петрової про актуалування в соціокультурній сфері мені був важливий досвід соціально-культурного планування, яке актуально і у сьогоднішньому Китаї із підручника Михайла Поправського «Шоу, бізнес, теорія, історія, практика». Я дізнався про особливості шоу бізнесу як соціокультурного явища і зміг проявляти їх зі специфікою суспільного функціонування сучасного китайського балетного театру. Дякую. Дякую. Я задоволена. Задоволена відповіддю. Дякую. Тоді, будь ласка, слово, прошу. Добрий день, шановні колеги, шановні здобувачі, опоненти, рецензенти, головуючий. Ви, шановний ФЕМ, всередині своєї доповіді торкнулися меценатської підтримки китайського театру. І виникло запитання трошки деталізувати, в який спосіб на законодавчому рівні Китаї підтримується меценатство, благодійництво для виконавців в цілому і, зокрема, балетного театру. Дякую. Ви зрозуміли питання, Фен? Будь ласка, відповідайте. Дякую за запитання. У нашій країні ведеться велика робота у цьому напрямку. У 2016 році у Китаї було віддано закон про благодійність. Він мав на меті посилення прозорості, звітності в фінансових операціях, потрібі з корпорацією також було створено інститут міжнародної філантрології Китаю. Його організатори відомі китайські та американські балходіники Біл Гейтс, Лей Даріо, Ніл Хеншен, Хай Чонну та Є Чінчун. Ще один напряму онлайн балходіністі Пусія Зенлет Русу Сичуан у 2008 році Інтернет провайдер Tencent розробив онлайн платформу, завдяки якій китайці змогли пожертвувати на допомогу постраждалому швидко зібрала 20 мільйонів юанів зараз кожен творчий колектив так само шукає собі спонсорів, приймає донати від своїх прихильників. Такий онлайн фандрайзинг також урегулювання в законі про благодійність. До речі, його доповнено в 2018 році, тож сьогодні у Китаї існує розвинена система благодійних організацій та система приватної благодійності. У вас все так, Фане, так? Дякую. Ви задоволені? Дякую. Так. Цілком дякую. Добре. Тоді переходимо, будь ласка, Ніна Олегівна, вам слово. Дякую. Доброго дня, шановне панство. Доброго дня, Фене. Я хочу поставити таке запитання
дуже велике позитивне враження від того розділу, де ви описували роботи великих балетних компаній, я отримала. І водночас ви наводите приклади маленьких балетних труп, маленьких колективів. Приміром, ви пишете про Театр Тао чи Юбін Студіо. І ось у мене виникло питання до вас. Скажіть, будь ласка, яка у них є репертуарна ніша? Яка політика художня, мистецька? Яка у них є цільова аудиторія? Як взагалі вони виживають в цьому великому культурному просторі? Наскільки вони є конкурентоспроможними порівняно з такими гігантами балетної індустрії Італії? Дякую, Ангеліна Левіна. Будь ласка, Фен, відповідайте. Дякую за запитання. Ябін студіо Театра танцю то хореографічна трупа Чітон Фіско Акрилас режисера Лініна порівняно з найпотужнішими балетними театрами Китаю мають свої унікальні переваги. Їхні танцювальні роботи є джерелом і виробником уренатів сучасного мистецтва та уренатового контенту, який є одночасно оригінальними та виразними з студії і має танчиками трія танцюристів і хореографів трія творчого обміну та творчих пошуків. Вони мають власні репрезентативні твори, зокрема у Вон Ябін студію. Це зростання та ціни. У той же час вони мають і свої складності, адже їх трупи не є частиною державної системи, тому їхню аудиторію складають більше професіонали та просунті поціновачі хореографії. Вони також більше поділяні на міжнародному рівні, поднучи китайську класичну традиційну культуру та авангардне танцювальне мистецтво. Дякую. Дякую. Ви задоволені? Так. Будь ласка, Марія Юріївна, тоді вам слово. Дякую. Шановний Фен Баадзян, у мене до вас два запитання. Перше з них, вони дуже короткі. Перше з них стосується позиції, яка є в підрозділі 1.1 вашої дисертації. Це національна балетна вистава. Ознакою такої вистави ви називаєте наявність елементів національної ідентифікації, національної танцювальної лексики. Дуже цікаво, чи можна констатувати присутність подібних елементів у постановках класичних балетів? Якщо це так, то чи не могли б ви навести приклад? І друге питання, воно стосується більшою мірою історії китайського балету, функціонування, власне, балету за часів культурної революції. Відомо, що для мистецтва взагалі це був дуже складний період, і з праць музикознавців, китайських музикознавців, в першу чергу, ми знаємо про те, що дуже багато симфонічних творів, творів інших жанрів заборонялося. З дисертації нашого аспіранта, колишнього Ян Чао, нам відомо, що така ж сумна доля спіткала і китайську розмовну драму, китайський драматичний театр, коли фактично всі театральні трупи в країні було закрито. Що дозволило балету за таких обставин, драматичних обставин, виживати і, зрештою, успішно функціонувати? Дякую за відповідь. Дякую, Марія Юріївна. Будь ласка, Фене, відповідайте.
Дякую за запитання. Наприклад, у 50-ті роки у Китаї був поставлений балет «Красуня Рибка», який відчув очевидний вплив музичної драматургії балетів Чайковського в китайському творі. Було багато спільної сюжетики та хореографічної лексики із Лебединим озером, виставою, яка від сталінських часів стала відриною радянського балету. Це не єдиний приклад, коли балети стандартного радянського репертуару почали набувати національних трактувань та адаптації під китайську ментальність. Дякую. Дякую за запитання. У часі культурної революції балетний театр також відчув значний ідеологічний тиск. Було заборонено для показу багато творів. Фактично основу репертуару склали балети революційної тематики. У першу чергу «Червоний захід жінок» і «Сива дівчина» через патріотичний настрій та відповідальність революційні балети здійснювали потужний вплив на масового глядача, тому вони були схвалені урядом і активно пропагувалися в різних форматах. Така державна політика заклала основи для виживання і подальшої популяризації у країні балетного театру. Дякую. Дякую, Фенба Юрівна, ви задоволені? Так. І у мене до вас, шановне Фенба Адзян, є таке питання. Скажіть, будь ласка, як в китайському театрі балету представлений хореографічний симфонізм, що пов'язаний з виробниками творчості Вітіпа, Фокіна, Баланчина, Анатолія Шекера? Будь ласка. Дякую за запитання. Ми розглядаємо розвиток китайського балету як предмет вічного дослідження і дозволяємо мистецтву показати нашу національну чарівність. На це спрямовані сучасні китайські симфонічні балети. До них відносяться такі твори, як «Ота радості», «Ясне море зірок», «Століття гори і ріки». Це вистави останніх років, поставлені національним балетом Китаю. Ці твори демонструють різноманіття та глибину китайського симфонічного балету. Вони побудовані не тільки на сучасній тематиці, але і на традиційних китайських історіях. Дякую. Дякую, дякую, Фене. Ми можемо переходити до наступного блоку роботи нашої вченої ради, до відгуків офіційних опонентів і офіційних рецензентів. Я хочу нагадати, що всі відгуки розміщені на сайті нашого університету, і я з приємністю надаю слово офіційному опоненту, доктору мистецтвознавства, професору Афоніній Алені Сталіні. Будь ласка, Олена Сталіна.
Дякую, шановне головуюче. Отже, звичайно, в будь-якій науковій роботі нас цікавить дві обов'язкові її компоненти – актуальність і наукова новизна дослідження. Щодо першої, то тема дисертації своєчасна, особливо для українських реалій, як це не дивно, хоча і представляє нам китайський театрально-управлінський досвід, організацію менеджменту, визначення складнощів у різних процесах, різні історичні періоди, зокрема у балетній індустрії. Причому ця тематика органічно пов'язана з актуалізацією збереження національного мистецтва, його розвитку в загальносвітовому контексті. Організація творчого процесу в балетному театрі Китаю протягом 20-го і початку 21-го століття складає науковий інтерес фахівців. І властивість змінюватися залежно політико-економічному устрою, соціально-культурному розвитку суспільства, в принципі, характерна для культури і мистецтва в будь-якій країні, оскільки узгодженість всіх складових безпосередньо впливає на взаємопов'язані процеси, що представлено якраз в дисертації шановного Фенбоадзяна на прикладі організаційно-творчої діяльності балетного театру в Китаї. Крізь систему управління балетним театром Китаю зазначеного періоду та її реформування, автор розкрив особливості репертуарної політики. До речі, дуже цікаво це все було читати, з тим знайомитися, оскільки все ж таки не так часто ми знайомимося саме з досвідом інших країн, навіть з точки зору репертуарної політики. І тим більше, що тут було характеризовано вистави з жанрово-тематичними змінами, появу балетних вистав присвят з патріотичними народними настроями, національним духом і нестримною енергією, що, звичайно, доводить особливості будь-якої нації і народності. Авторське заглиблення в історико-політичне висвітлення розвитку балетного театру в Китаї більше ніж 100 років абсолютно непересічне явище для українського мистецтвознавства. Представлений матеріал дозволяє зрозуміти трансформаційні процеси в сфері культури і мистецтва не тільки в просторі китайського театру, а й об'єктивних закономірностей збереження традицій і прагнення до інновацій. Тож актуальність дисертації Фенбоадзяна різновекторна від розкриття специфіки суспільно-історичного, культурно-практичного аспектів однієї країни, висновки можна використовувати при визначенні загальнофілософських проблем існування культури і мистецтва, залежно всіх елементів. Зважаючи на весь представлений дослідницький матеріал, абсолютно органічно виявляється і наукова новизна дослідження, як друга складова необхідна наукової роботи, а саме здійснено комплексний аналіз всього, про що вже говорив автор дисертації. Зібрано і представлено унікальний матеріал дослідників, експертів з історії та сьогодення балетного мистецтва в Китаї. Дисертант уточнив періодизацію розвитку китайського театру і всього іншого. І можна не повторюватися, тому що я так розумію, що наукова новизна буде звучати у всіх. Отже, звичайно, дисертаційне дослідження має теоретичне, практичне значення, причому вони тут абсолютно логічно поєднані між собою, оскільки для нас і теорія, і практика саме цього досвіду, вони взаємопов'язані, їх можна як застосовувати в подальших розробках теоретичного плану, так само і практичного застосування. Представлений фактологічний матеріал з різних театрів Китаю та його ґрунтовне опрацювання свідчить про розвинені навички дисертанта до аналізу і синтезу наукової інформації, що призводить до формулювання аргументованих висновків, здійснених, звичайно, самостійно та одноосібно. Результати дисертаційного дослідження є науково обґрунтованими, достовірними, концептуальними, логічно викладеними. Кількість і якість наукових публікацій відповідає встановленим нормам, як, власне, і структура, і зміст дисертації. І, ну, звичайно, як будь-яка наукова робота, вона не позбавлена
якихось недоліків, але вони вкладаються, ну, в певні норми. Щодо дискусійних положень і зауважень по дисертації, то позитивно оцінюючої роботи побажаємо у подальших наукових студіях уникати реферативності викладу матеріалу. Із запитань, на які хотілося би почути відповідь, є такі. Які концептуальні положення з досліджень міжнародних експертів з історії розвитку балетної справи в Китаї стали основоположними для розбудови вашої дисертації? І ну от на сторінці 121 ви зауважуєте, що у переважній більшості вистав сучасні хореографи апелюють до китайського етнографічного матеріалу з цитуванням образів з відомих історичних, літературних, кінематографічних творів. Тож питання, що до музичної складової, наскільки часто використовуються музичні фольклорні джерела в основі сучасних балетів, оскільки ми і прочитали, і сьогодні вже від вас почули із задоволенням про ну, таку досить розвинену практику. Ну, у цілому, рецензування тексту дисертації Фен Баоцзяна «Організаційно-творчий розвиток балетного театру в Китаї» доводить, що представлена на захист наукова робота є актуальним, самостійним, завершеним дослідженням, виконаним на достатньо науковому рівні, відповідно до порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії та доктора наук у вищих навчальних закладах, научних наукових установах, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 23 березня 2016 року, порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення Ради наукової установи про присудження ступеня доктора філософії 22 року, а її автор Фен Баоцзян заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво». Офіційний опонент, доктор мистецтвознавства, професор, професор кафедри хореографії Академії керівних кадрів культури і мистецтва. Дякую. Дякуємо, Олена Сталіна. Будь ласка, Фен Баоцзян, відповідає. Дякую за закук, зауваження та запитання, шановна пані Олена. Стосовно зауваження про перфоративність викладу матеріалу у таких часодинах тексту абсолютно погоджуються із заварнянням певною мірою мужу. Це пояснити тому, що у ранніх варіантах дисертації було розгорнуте цитування і відповідно посилання на дослідження китайських науковців та аспірантів, що були опубліковані у Росії. Із відомих причин вони були вилучені із тексту, що призвело до оксаної реформативності у подальших наукових студіях. Буду уникати реферативності викладу матеріалу. Стосовно завдання про концептуальні положення із дослідження міжнародних експертів у першу чергу маю назвати розвідки американської дослідниці Емілі Вілкокс. Дуже ціною є її монографія «Революційне тіло. Китайські танці і соціалістична спадщина», яка є першою англомовною історією танцю у Китайській Народній Республіці. Книга заснована на первинних джерелах, вивчених за понад десятиліття етнографічних та архівних досліджень.
Емір Вілкокс аналізує основні танцювальні твори китайських хореографів, поставлені протягом 80-х років з 1935 по 2015 рік. Використовуючи раніше не досліджені кінохроніку, освітлені програми виступів та інші історичні матеріали. Вілкокс концептуально спростовує думку про те, що радянська хореографія є основною спадщиною соціалістичної епохи у балетному театрі Китаю. Також концептуально важливим для написання дисертації був системний і послідовний огляд історії китайського балету університетського дослідника Цу Чжи у своїй книзі «Історія балету у Новому Китаї». Він подав вичерпний та об'єктивний опис розвитку китайської балетної хореографії від початку 20 століття до 2012 року. Автор запропонував чіткий незалежний аналіз та об'єктивну оцінку основних історичних подій, постатей і важливих праці. Це дослідження також стало основоположним для побудови концепції дисертації. Відповідаючи на питання про національні джерела як основу сучасних китайських балетів, одразу хочу зазначити, що на даний час у репертуарі шести великих балетних театрів Китаю більше 70% становлять оригінальні національні твори. Переважно це танцювальні драми, які поєднують теми та сюжети китайської літератури з мотивами національної музики. Такі балети, як «Червоний захід жінок», «Благословення», «Жовта ріка», «Павільйон», «Півоні», «Новий рік», «Журавлина душа», «Підніми червоний ліхтар» є найбільш відомими національними творами, показовими в плані використання національної музики. Є балет «Підніми червоний ліхтар», музичний ряд балету, наповнений китайськими національними музичними характеристиками, що подані у сучасній манері. Композитор Чен Чігон широко використовував музику китайської пекінської опери, народні пісні та мелодії етнічних ударних інструментів, а також використовував новітні музичні техніки. Щодо використання саме фольклорних музичних джерел, варто назвати балети «Дун Хуан» та «Дев'яти корінний олені», які базуються саме на етнічній китайській музиці, повністю побудований на фольклорному мізичному матеріалі. Балет «Місія» відбувається у двох джерелах.
поставлений Леонінським балетним театром танцювальна драма, заснована на культурі Цяньнан, а сюжет побудований на легендарній історії про виконавця народної музики Ерху Хуа Єнчун, Блінд Абін. У виставі змалювана зворушлива історія кохання сліпого музиканта та дівчини вишивальниці. Таким чином використання національних музичних джерел дуже розповсюджене явище у китайському театрі балету. Дякую. Дякую, дякую за ґрунтовну відповідь. Абсолютно задоволена. Дякую. Дякую, Олена Сталівна. Тоді ми надаємо слово офіційному опоненту Підліпській Олені Миколаївні, доктору мистецтвознавства, професору кафедри хореографічного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв. Будь ласка, Олена Миколаївна. Дякую. Шановні колеги, підхоплю той тон, який задала Олена Сталівна, і скорочу з вашого дозволу відгук, тому що, наголошую, він розміщений на офіційному сайті закладу, в якому відбувається запис. Сьогодні складно знайти людину, особливо фахівця хореографічного мистецтва, що не був би в захваті від вистав «Морський шовковий шлях» Шенвея чи «Місячна опера» Єбінга. Ці постановки інклюзивного театру. Не захоплювався майстерністю Джуян, переможниці ряду міжнародних балетних конкурсів, чи Юань Юань Тан, всесвітньо відомої виконавиці партії «Русаленьки» в однойменному балеті Джона Ноймайера. Балетний театр Китаю сьогодні увійшов до кола мистецьких феноменів, дослідження яких є важливим для розуміння цілісної палітри розвитку світового хореографічного мистецтва. Конфліктна ситуація, що утверджується між накопиченим емпіричним матеріалом з організаційно-творчої еволюції китайського балетного театру та його недостатнім науковим розглядом, свідчить про актуальність проведення комплексного мистецтвознавчого аналізу організаційно-творчого розвитку китайського балетного театру в широкому соціокультурному контексті. Важливо, на цьому наголошувала перший опонент, що автор вводить до українського наукового дискурсу матеріали з організаційно-творчих трансформацій китайського балетного театру від початку ХХ століття, фактично до 20-х років ХХІ століття. Практичне значення одержаних результатів не викликає сумнівів і хочу особливо наголосити на високому рівні грамотності цієї роботи, тому що якби я на такому рівні була далекі китайською, я в себе безмежно пишалася, тому дійсно треба сказати, що робота дуже грамотною, мовою науковою написана, і це величезний плюс для такого здобувача. Всі позитивні моменти відмічені у відгуку, але перейдемо до такої нормативної частини, певних зауважень, дискусійних питань. Попри заявлене уточнення ряду термінів на сторінці 36-40 дисертації, у більшості з них не подано підходи до тлумачення, автор обмежується одним визначенням. У другому розділі сторінки 76 дисертації здобувач зазначає, що театральні трупи державного фінансування протягом 1980-х років тяжіли до урочистої діяльності, зосереджувалися на створенні грандіозних проєктів із залученням великої кількості виконавців, видовищної сценографії, національно-патріотичних сюжетів з китайської історії, міфології, традиційної культури, актуальної соціальної проблематики. Однак автор не наводить конкретні приклади таких вистав. Підводячи підсумки розгляду функціонування балету у період культурних трансформацій КНР наприкінці 1970-х у 80-х роках, Фен робить висновок, що у цій відтинок часу балетне мистецтво стало об'єктом мистецтвознавчих досліджень. Сторінка 93 дисертації, однак не називає ці дослідження. Дискусійне питання. В який спосіб, на вашу думку, дистанційне транслювання балетних вистав, стрімінговий формат взаємодії з глядачами змінює їхнє сприйняття сценічного мистецтва? Чи не втрачає балетний театр у цій ситуації власну мистецьку специфіку, магію безпосереднього візуального та емоційного впливу на глядача, що відбувається щоразу в момент живого виконання вистави?
Але знову наголошу, що висловлені зауваження не впливають на загальне позитивне враження від дисертації. Ну і як годиться висновок, що дисертація є актуальним, самостійним, завершеним дослідженням, що відповідає спеціальності номер 26 сценічного мистецтва, вимогам порядку присудження, порядку підготовки здобувачів, вимогам до оформлення дисертації. І це такі підстави для присудження Фен Баоцзян ступеня доктора філософії за вказаною спеціальністю. Дякую за увагу. Дякую, Олена Миколаївна. Будь ласка, Аліна Миколаївна, да, будь ласка, Фен Баоцзян, відповідайте. Так. Дякую за відгук. Зауваження та запитання, шановна пані Аліна. На перше зауваження хочу відповісти наступне так. Дійсно, стосовно тих термінів, які використовувалися у роботі подані лише базові визначення, оскільки за головну мету не ставилося поглибле на методологічне дослідження. Натомість я зосередився на аналіз організаційно-творчого розвитку китайського балетного театру. Абсолютно згоден із зауваженням і у подальших дослідженнях буду більше уваги приділяти тлумаченню методологічних підходів до наукової розвідки. Стосовно другого зауваження, хочу зазначити, що саме у 1980-х роках уперше після періоду культурної революції з'являються передні вистави, побудовані на китайській історії та міфології, характерними прикладами таких творів є зволені старшому поколінню митців національного балету Китаю чотиритактний балет Лін Дайю, а також вистав Вяншанбо і Чуянтай балетного театру Ляонінму. Ці твори базувалися на традиційних народних китайських історіях кохання у попередній період. Перевага віддавалася лише революційній тематиці. Відносно третього зауваження маю пояснити, що у даному випадку малися на увазі статті мистецтвознавців Чен Сіан, Вон Цінбо, Фон Цінью, опубліковані протягом 80-х років у китайському державному щотижневику «Отрук». Вони були присвячені першому після культурної революції гастролоріяму національного балету Китаю у СРСР та США, а також виступами китайських артистів на 12-му міжнародному конкурсі артистів балету у Варні. Також у зв'язку із цим завернням варто зазвати аналітичні записки Міністерства культури Китаю стосовно стану театральної справи. Надалі буду більш уважним щодо надання китайських першоджерел українською мовою. Щодо
Дисфусійного завдання можу навести наступні міри курення, завдання, запобігання розповсюдження епідемії COVID-19. Балетні вистави щороку показувалися онлайн за допомогою мультимедіа. Перевага такої вистави полягає у тому, що вона може покращити популяризацію балету серед широкої аудиторії. Не тільки мовити, що вплив балету на глядача неможливо відчути емоційно, і артисти позбавлені атмосфери радості, яку приносить живий виступ. З точки зору вивчення комунікації, спілкування засобами танцю пройшло сотні років еволюції, розвиток науки та технології забагатив наше повсякденне життя та розширив наші горизонти. Водночас розповсюдження балетного танцю суттєво змінюється з розвитком науки та техніки, і тут ми повинні звертати увагу на художній бік вистави, аби не загубити її естетичну вартість. Ідеальна інтеграція сучасних технологій і балетного та цивільного мистецтва може підняти балет на вищий рівень у масовій свідомості, дозволяючи більшій кількості людей оцінити його естетичну цінність. Зауживання за та проти між традиційними та сучасними методами спілкування у епоху інтернету дозволить краще донести мистецтво танцю сучасній аудиторії, не втрачаючи художньої вартості балету. Дякую. Дякую, пані Бадзян. Будь ласка, Ліна Миколаївна, ви задоволені? Дякую, щиро задоволена. Розділяю вашу думку щодо відсутності радості у артистів від такого дистанційного спілкування. Ну, я думаю, глядачі теж в сумі знаходяться від такого спілкування. Дякую, цілком задоволені від тебе. Дякую. Тоді ми переходимо до відгуків офіційних офіційних рецензентів. Будь ласка, Ангеліна Олегівна Ангєлова, доктор філософських наук, доцент кафедри театрознавства Київського університету театру кінотелебачення імені Карпенка Карого. Будь ласка, Ангеліна. Шановна ФЕМ, я дала абсолютно позитивну рецензію на вашу роботу. Я з вашого дозволу так буду переповідати її, а висловлю своє загальне враження. Для мене ця робота стала прикладом збалансованості різних академічних підходів і парадигм, тому що автор не лише спирався на дослідження китайських учених, а він дуже багато взяв прикладів замкомовної літератури. Водночас він писався в наш академічний контекст, він звернувся до багатьох фахівців, саме українських, і таким чином робота стала абсолютно в такий законний формат, і я особисто буду рекомендувати її до списку літератури, до мого авторського курсу «Філософія і семіотика неєвропейського сценічного мистецтва для наших аспірантів». І попри це, я розумію високу фаховість керівника Бадзяна і те, що сформульований предмет досліджень організаційно-творчий розвиток балетного театру в КНР, Китайській Народній Республіці, але я бачу тут певне протиріччя. Саме це дискусійне положення. Ми говоримо про національний
театр, про національну культуру, національний балет. З одного боку, ми розуміємо, що китайці мислять це в парадигмі китайської цивілізації. Кордони Китаю не те, щоб ніде не закінчується, але вони розмиті. В кожній країні є свій маленький Шанхай, в кожній країні є велика китайська діаспора. І от саме цього аспекту мені не вистачило. Мені не вистачило, щоб Баодзян розглянув, як великі монстри китайської балетної індустрії співпрацюють з діаспорами, принаймні самими великими. Я не буду говорити про Тайвань, це політичний аспект, а не Сінгапур, Малайзія, там дуже багато китайських глядачів. Чи є це потенційна аудиторія і наскільки там глибокі культурні зв'язки? Скажіть, будь ласка, як ви це бачите? Так, висновок безумовно у мене позитивний, і як я вже сказала, що рецензія, на мою думку, виконана на високому науковому рівні, і сам здобувач, він гідний того, щоб ми подали його на затвердження ступеня доктора філософії і відповідного процедуру. Дякую. Дякую, Ангеліна. Ангеліна, будь ласка, Фен Баодзян, відповідайте на зауваження. Так, дякую за рецензію і запитання, шановна пані Ангеліна. У Сінгапурі та Малайзії немає китайських професіональних балетних танцювальних труп, але є китайські балетні навчальні заклади, такі як Сінгапурська жіноча танцювальна школа, яка дуже відома тут. Основні зв'язки китайського балетного театру із Сінгапуром та Малайзією відбуваються завдяки гастролям наших танцювальних колективів. Більше за все гастролює відомий державний театр Сучу Балет, заснований у 2007 році. У його репертуарі національні балети «Сі Ши», «Тан Ін», а також зарубіжна класика «Попелюшка» та «Лебединне озеро». Останні рази «Сучу Балет» гастролював в Сінгапурі в 2016 році виставою «Сі Ши», а у 2019 тому році виставами «Тан Ін» і «Попелюшка». Також у 2019 році позазували «Лебединне озеро», яке було адаптовано за версією королівського Вінніпезького балету Канада, спеціально запрошеними репетиторами Чан Віцяному та Корлан Клубер. У 2024 році відзначається 50-та річниця установлення дипломатичних відносин між Китаєм і Малайзією. У квітні Сучу Балет гастролював у Малайзії та Сінгапурі. Театр провів гастролюний тур двома країнами з класичним Лебединним озером та прихинальною виставою. Згадуючи Цяннана, колекція балетного будинку. Дякую. Дякую. Задоволення.
Дякую, пан Бадзян. І, будь ласка, слово надається офіційному рецензенту Майю Рівнежевській, доктору мистецтвознавства, професору кафедри театрознавства Київського національного університету театру кінотелебачення імені Карпенка. Дякую, Ніна Ігорівна. Тема, поданої до захисту дисертації Фена Баодзяна при сфокусованості дослідження на конкретному мистецькому явищі, насправді органічно включена до річища широкої актуальної для сучасної науки проблеми міжкультурної комунікації. Це ще одне дослідження, присвячене розгляду, якщо дозволити собі таку метафору, результату прищеплення нової надзвичайно цінної мистецької гілки на потужне тисячолітнє дерево китайської культури, китайської цивілізації, як ми все зазначили. Наведемо лише два приклади дисертацій, виконаних в Києві в останні кілька років. Це робота аспіранта, колишнього аспіранта кафедри театрознавства Ян Чао, присвячена китайській розмовній драмі, що сформувалася під впливом європейського драматичного театру, і робота Яна Дзюня, Національна музична академія, про симфонічну музику Китаю, що також спиралася в своєму формуванні і розвитку на західні зразки. При співставленні текстів, присвячених різним видам і жанрам мистецтва, отримуємо чергові підтвердження універсальності багаторазово реалізованих у світовому мистецтві спільних механізмів, що діють у процесах запозичення і адаптації нової для коренневої культури моделі. Дифузія, синтез, асиміляція, стильова адаптація, стильова генерація. Як результат, на основі національної культури формується явище, яким притаманна нова художня якість, позаяк виникають вони в результаті синтезу різнорідних елементів. Процеси розвитку китайського балету, що поступово формував свою самобутність і врешті став феноменом національної культури та невіддільною складовою світового соціокультурного простору, розглядається в роботі Фена Баодзяна в двох взаємопов'язаних ракурсах. Текст дисертації послідовно демонструє прагнення її автора органічно поєднати висвітлення питань балетної творчості в історичному та актуальному вимірах та організаційних засад забезпечення успішного функціонування балетного театру. Згідно з цим задумом, вибудовується структура роботи, де за хронологічним принципом, відповідно до запропонованої у розділі 1 періодизації, представлено різні моделі управління театральною справою, їх в залежності від соціокультурних обставин, а також динаміку змін творчих орієнтирів та художніх засобів їхнього втілення. Саме таким підходом у першу чергу домовлена наукова новизна дисертація. Процеси адаптації чужорідного явища на китайському ґрунті різносторонньо відтворені в роботі. Автор детально прописує труднощі, що виникали як результат наявності суттєвої різниці між класичним балетом і китайською традиційною хореографією. На рівні самої філософії танців, норм етикету, використання м'язів тіла, рухів та їхньої траєкторії, характеру кроків тощо. Знаходить відображення поступова зміна орієнтирів від абсолютизації догматично трактованої системи Станіславського до сприйняття настанов західного балетного театру, про що сьогодні вже йшлося у відповідях шановного дисертанта. Динаміка змін економічних умов, яку переживало китайське суспільство впродовж 20-го, початку 21-го століття, розглядається у проекції на балетне мистецтво в найрізноманітніших проявах. Ми дізнаємося, приміром, про труднощі нарощування м'язової маси за відсутності якісного харчування танцівників в роки становлення балетної освіти, про вплив лібералізації економіки та цензурних послаблень кінця 1980-х років на театральний процес та трансформацію уподобань публіки, різні шляхи і способи фінансування мистецтва тощо. Значна увага приділяється, власне, національним особливостям китайської моделі балетного театру, що підсумку сформувалося. Автор аналізує сюжети, що ставали основою балетних лібретто, доводить їхню укоріненість у національній традиції. Важливими є спостереження щодо стильових особливостей, зумовлених базовими ментальними генетичними програмами громадського способу життя. Це була цитата зі сторінки 100. Як от унікальна злагодженість та дисциплінованість у постановці і виконанні масових сцен.
Робота містить значний обсяг інформації про балетні колективи, окремих митців. Разом з тим, сформулюємо деякі зауваження, що виникли в процесі ознайомлення з рецензованим текстом. Дисертант стверджує, що метою дослідження є дослідити творчий розвиток китайського балету. Тобто мета дослідження – дослідити. Крім стилістичної похибки, два однокорінних слова поспіль – дослідження, процес досягнення мети постає тут як сама мета, тобто потенційний результат. На жаль, доводиться також констатувати певні недоліки в оформленні тексту. Це, зокрема, стосується дивним чином обраного міжрядкового інтервалу, предостатньому в цілому за кількістю знаків обсязі основного тексту. І ще одне міркування. Як на мене, в дисертації дещо бракує матеріалів для наочного ілюстрування її головних положень, для чого, як видається, напряму провокує тема дослідження. Це могли би бути вміщені в додатках фотоматеріали, афіші, сцени з вистав, фотооб'єктів мистецької інфраструктури, грандіозних, насправді, будівель мистецьких центрів та їхніх технологічно придуманих, облаштованих інтер'єрів, репертуарні списки балетних колективів, інші відомості, подані в таблицях, приміром, інформація про гастролі і таке інше. Сподіватимемося, що Фен Баодзян врахує такі можливості в подальшій науковій діяльності, скажімо, у виданні монографії за темою дисертації. Питання, що виникли в процесі ознайомлення з роботою, мають переважно уточнюючий характер. Сформулюємо два з них. Наскільки можна судити з відеоматеріалів, вміщених у відкритому доступі, для постановок деяких широковідомих творів театру Китаю є характерним свого роду урізноманітнення балетної лексики, введення до класичної хореографії, приміром, хореографії Маріус Петіпа, елементів акробатики і навіть прийомів ексцентрики, що, звичайно, викликає жваву реакцію публіки, але трохи ламає малюнок вистави. Наскільки поширеною є така практика? І друге питання. Дисертація містить у собі цікаві приклади таких собі трансжанрових перетворень, здійснених на різних етапах розвитку китайського балету. Приміром, балет «Сива дівчина» з'явився на основі опери, що, як відомо, стала у 1945 році результатом роботи кількох лібретистів і бригади з 8 композиторів. Згодом була поставлена балетна трилогія за мотивами кантати «Жовта ріка», ну, «Ріка Хунге». Можна припустити, що так само згадано в тексті сучасна постановка «Лілі Сінь», балет «Лян Шанбоу Чу Ін Тай» або «Метелики закохані» створена на музику одноіменного концерту для скрипки з оркестром. Це концерт 1959 року композиторів Хє Чен Хао і Чен Гана. Адже цей концерт з програмою на основі легенди про таких собі китайських Ромео і Джульєту продовжує вважатися однією з візитівок китайської музики. Чи можна хоча б приблизно оцінити, яким є співвідношення адаптованого і спеціально створеного китайськими композиторами для постановок балетів музичного матеріалу, в тому числі сучасного. Підсумовуючи сказане, можемо зробити висновок, що дисертація «Організаційно-творчий розвиток балетного театру в Китаї» є завершеним самостійним дослідженням, виконаним на належному науковому рівні, відповідно до пунктів 6-9 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами, та вимог оформлення дисертації, затверджених наказом Міністерства освіти і науки від 12 січня 2017 року, номер 40. Її автор Фен Баоцян заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво». Дякую. Дякую, Мамая Юрівна. Перш ніж Фен Баоцян почне відповідати, вам, мабуть, треба запропонувати підготувати спецкурс китайської музики. Це буде щось феноменальне. Спробуйте ще з вашого віку. Будь ласка, Фен Баоцян, відповідайте. Дякую за зауваження і запитання, шановна пані Майя. Абсолютно згоден із зауваженням, що то навності
стиліс тич них хохипок у орпоті. Можу це опаснити ще не так з оконалиму опануваннями стилістикою української мови. Над чому я уперто продовжую працювати, що стосується неправильного міжрядкового інтерванду, це обмовлено відмінностями каліпу рвання текстового редактора вод у Китаї. Де була остаточно виконана дисертація у подальшій роботі із текстами, я обов'язково буду враховувати названі особливості. Я абсолютно згоден із другим завданням і на останньому етапі я хоча б частково намагався виправити цей недолік, створивши презентацію положення дисертації, а також надавши світлини до відповідей на шановним опонентам і рецензентам у подальшій науковій діяльності, буду враховувати можливості научної демонстрації моїх наукових пошуків. Стосовно третього завдання, відповімо, що у Китаї вистави, які поднують західний балет з китайським класичним танцем, китайським народним танцем, пекінською оперою та аеробатикою, мають велику популярність і певну частинку у національному театрі балету. Прикладом цього є плачовий балет «Лебедне озеро» – це китайський акробатичний балет, створений і поставлений коршенією високовою акробатичною трупою Гуанчжу. Вистава, прем'єра якої відбулася у 2004 році, отримала широкий розголос в Україні та за кордоном. Балет прийшов подан 20 тисяч разів у 25 країнах і регіонах, включаючи Францію, Німеччину, США, Данію та Японію, і отримав призи і нагороди на чисельних міжнародних фестивалях. Відомо, що з вересня 2020 року по лютий 2021 року нова версія «Лебединого озера» здійснила національний тур у по 26 містах 11 провінції, охопивши майже 30 тисяч глядачів. З приводу четвертого питання зазначу, що усі постановки класичних західних балетів у конані китайського театру використовують оригінальну іноземну музику. Майже усі балетні музичні твори створені у Китаї є авторськими
до кому місцевих композиторів деякі балетні твори адаптовані з класичних китайських фільмів або класичних опер чи мюзиклів, але коли вони перетворюються на балет, то музика змінюється. Іноді залишаються основні теми чи лейтмотиви, але створюється практично оригінальна музика на основі адаптованого сюжету. Можна сказати, що майже 100% музики місцевих танцювальних драм спеціально створено у Китаї. Наприклад, масштабний балет «Ліан Шен Бо» і «Чу Ян Тай» створений за мотивами китайської народної легенди, стати медаликом сценарії історії кохання Ліан Шен Бо та Чу Ян Тай, існував в різних версіях у 5 великих балетних театрах Китаю з 1983 по 2023 роки. За цей час головна тема музики не змінювалася, але на її основі створювалася певні варіації. Музика балету використовує одноіменний китайський та іноземний скрипковий концерт як головну мелодію і вміло додає оперну класику Юе, яка насичена китайським колоритом. Балет схожий на китайський малюнок чорному, де металіки є елементами художнього вирішення сценічного твору. У сцені читаємо разом є барвистий металік, який символізує прекрасну мордість. У прощенні жовтий металік, який виражає пристрасне кохання, а у металіку чорний металік, що відбиває меланхолію. Наприкінці вистави літають різнокольорові металіки, а головні убори артистів також різнокольорові, що дуже по-китайськи. Ще один промовистий приклад – відомий балет «Сиволоса дівчина», який виліз із одноіменної опери та повнометражного фільму. Шанхайська школа танцю у 1964 році адаптації сюжету опери та кінофільму до балету із написанням оригінальної музики, де залишилися лише відомі музичні теми попередніх творів. Він дуже нагадує мені виставу національної опери України за двома зацями композитора Юрія Шевченка і балетмейстера Віктора Літвінова. Дякую. Дякуємо, Фен. Майя Юрівна, ви задоволені? Так, дякую, дуже цікаво. Дякую. Да. Перед тим, як ми перейдемо до наступного блоку, я хочу подякувати нашим офіційним опонентам, нашим офіційним рецензентам, по-перше, за таку фундаментальну, такий ґрунтовний аналіз дисертації Фен Баазяна, а по-друге, про лаконічність
викладу їхньої позиції, тому що лаконізм – одна з форм гуманізму. Отже, оскільки зауважень і звернень щодо дисертації шановного Фенбаадзяна до університету не надходило, ми можемо перейти до наступного блоку, до обговорення дисертації. Це, вочевидь, буде відбуватися в дуже лаконічній формі, тому що вже всі висловилися фактично. І, я думаю, ми не будемо порушувати вже порядок, який у нас гарний склався. Але, Насталівна, будь ласка, вам слово. Та, добре, дякую, шановне панство, шановне головуюче, шановний Фенбаадзян. Мені дійсно дуже приємно було і читати дисертацію, знайомитися з матеріалами, ну, досить невідомими, хоча і знаходили ці назви балетів, ну, взагалі, якби з історії балетного мистецтва, з перетинами, з діалогічністю і музичними якимось прикладами. Ну, дійсно, дисертація поєднує теорію, історію, практику, що свідчить про ґрунтовне володіння матеріалом, шановним здобувачем. Дисертація має теоретичне і практичне значення, про те, що всі, в принципі, теж сказали, що посилює її цінність для наукового дискурсу і використання як у сфері театральної, музично-театральної підготовки фахівців, так, в принципі, в дипломатії, оскільки ми маємо тут, взагалі, якби ми часто забуваємо саме про культурно-мистецьку дипломатію, яка дуже важлива і особлива сьогодні. У можливості вивчення організаційних процесів і перенесення їх на досвід інших країн, тому дисертацію я, звичайно, підтримую, вже заздалегідь вітаю як здобувача, так і його наукового керівника з такою потужною роботою, з завершенням такого складного процесу. Вітаю всю нашу команду п'ятірку поважно. Так, дякую. Дякую, Олена Сталівна. Будь ласка, Аліна Миколаївна. Дякую. Я хочу наголосити на міждисциплінарний такий, на міждисциплінарному ракурсі цієї роботи. Безумовно, цим сьогодні нікого не здивуєш, але робота, захищаючись за спеціальністю МІ-26, має чітко орієнтований такий і характер менеджментський, і саме цінність цієї роботи в цьому теж полягає. Але попри те, що вона по НУР-26, я хочу запевнити вас, що фахівці з НУР-24 вельми вдячні і науковому керівникові, і пану Фену, тому що ми, безумовно, будемо використовувати це в навчально-виховному процесі, матеріали цієї роботи. Це надзвичайно цінно, тому що з історії Китайського балетного театру матеріалу досить мало. Тому є і методологічний рівень, є і практично такий прикладний рівень в цій роботі. І я думаю, що кожен, хто зацікавиться, тут знайде щось своє цінне таке зерно. Я думаю, що вона буде корисна і для ширшого спектру спеціальності. Тому, безумовно, буду підтримувати, голосувати за. І дякую за таку роботу цьому закладу. Дякую. Дякую, Галина Миколаївна. Будь ласка. Я, безумовно, підтримую Балдзяна. Я дуже задоволена, що мені пощастило мені спершу прочитати це ґрунтовне, системне, послідовне дослідження. І ще я просто у захваті, просто емоційно висловлюсь, тому що я пам'ятаю цього парубка хлопця на першому курсі аспірантури. І я розумію, який був рівень української мови на першому курсі, коли він старшим Буцигану вчив взаємодію, взаємоспілкування, і на якому рівні зараз написана ця робота, і як він гідно захистити і відповідь на всі питання. І дай Боже, щоб всі так наполегливо вивчали українську мову і поставляли її в такому академічному дискурсі. Тому, безумовно, за. І дуже дякую Балдзян за пророблений цей великий шлях.
Дякую. Дякуємо, Ангеліна Ангелівна. Будь ласка, Ангеліна. Дуже дякую. Олена Ігорівна, я, напевно, вичерпала свій ресурс антигуманності, тому я буду зараз дуже лаконічною. Я, звичайно, підтримую цю роботу до всього сказаного. А вас буде гуманні. Я приєднуюсь, але я хотіла би акцентувати увагу присутніх на тому, що робота дійсно, насправді, має неформальне таке теоретичне значення. І я особисто вбачаю це значення, в першу чергу, в тому, що от, власне, висвітлення процесів функціонування і розвитку достатньо специфічних проявів хореографічного мистецтва, тобто балету, класичного балету впродовж 20-го і початку 21-го століття, достатньо такого тривалого періоду, воно дає, крім того, дуже вагомі підвалини для розгляду не лише менеджменту балетного, але і для руху тих процесів, які відбувалися і продовжують відбуватися в китайській культурі в цілому. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що це один з елементів можливого великого дослідження такого, скажімо, культурно-мистецького руху Китаю в усій різноманітності його складових. І це дуже важливо, тому що тут є і конкретика, і достатньо такі вагомі теоретичні висновки. Так що я так само буду підтримувати цю роботу, і мені видається, що слід привітати і кафедру, і наукового керівника за ту величезну роботу, яка була здійснена в процесі підготовки цього тексту, і, звичайно ж, привітати самого дисертанта. Дякую, Майя Юрівна. Ну і дозвольте мені сказати кілька слів. Я встану, бо в мене протягом запису однозначно не склалися стосунки з нашою дружкою. Тому да, так, мабуть, буде краще. Да. Я почну з того, що нагадали всім нам одну з наріжних ідей великого Конфуція. Все життя людини полягає в тому, аби створити довершене суспільство. Оскільки Майя Юріївна вдалася до такої яскравої метафори, я до метафори не вдамся, але дозволю собі перефразувати конфуціанські слова і зроблю це в такий спосіб. Все життя науковця полягає в тому, аби написати довершену дисертацію. Зрозуміло, що сьогодні, коли ми нарешті подолали постмодернізм і увійшли в добу метамодернізму, сама ідея довершеного досконалого є доволі дискусійною. Тим більше, якщо зважити, що фактично 14 століття європейська гуманістика доволі активно оперує терміном нонфініта. Однак дисертація, яку ми сьогодні розглядаємо, вочевидь актуалізує звернення до ідеї довершеного досконалого, саме в тому сенсі, як її розумів і видатний китайський філософ, як її розуміли видатні давньогрецькі мислителі. Я акцентую увагу на цьому моменті, тому що компаративістські підхіди, питання діалогу «Схід-Захід» є одним із ключових у цій дисертації, яка, вочевидь, є довершеною у межах поставленої мети розвідкою і на рівні загальної структури, і дуже, я вважаю, вдала вибудованої концепції. Я щиро вітаю кафедру організації театральної справи імені Ігоря Дмитровича Безгіна з цією безсумнівною перемогою. Повністю приєднуюся до всіх високих оцінок і офіційних опонентів, і офіційних рецензентів. Хочу ще раз тільки наголосити на потужності методологічної основи цієї дисертації, концептуальній цілісності і відпрацюванні понятійного апарату, що спричинив неабиякі, я вважаю, теоретичні прориви на теренах, як відзначається у дисертації, базових понять, серед яких я хочу особливо виокремити хореодраму і хореографічний симфонізм. Я не дарма ставила це питання шановному Фенбензіану, тому що, на мою думку, вони мають неабиякі теоретичні перспективи. І останнє. У мене немає жодного сумніву, що довершеність цієї дисертації у межах поставленої мети при всій моїй повазі до нашого шановного здобувача значною мірою, звичайно, можливо, його науковий керівник, заслужений діяч мистецтв України, професор кафедри організації театральної справи
Андрій Геннадійович Лягущенко, якого я вважаю одним з кращих фахівців у галузі історії українського театру, організації театральної справи в Україні, яскравим науковцем, прекрасним педагогом, який завдяки своєму великому теоретико-практичному досвіду допоміг шановному Фенбаодзяну каптувати кращі здобутки історії українського театру і школи українського театрознавства у культуротворчі процеси Піднебесне. І оскільки всі, хто мав взяти участь в офіційному обговоренні, це зробили, ми можемо перейти, так, ми вже перейти до наступного вирішального по великому рахунку етапу нашого захисту, до процедури голосування. Оскільки захист дисертації в нашому університеті вже стали доброю традицією, ви всі знаєте, що ми голосуємо у відкритому форматі. Значить, я прошу членів разової спеціалізованої ради проголосувати щодо роботи Фенбаодзяна. Значить, ставимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так, шановні колеги, вам був розданий проєкт рішення щодо дисертації. Є якісь зауваження, побажання? Немає, дуже добре. Тоді ми маємо теж проголосувати, прийняти в цілому це рішення і відповідно за нього проголосувати. Хто за те, щоб прийняти рішення у цілому? Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Отже, тепер я мушу тут все зачитати. Відповідно до процедури засідання разової спеціалізованої вченої ради, за результатами голосування оголошується рішення щодо присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 26 сценічного мистецтва Фенбаодзяну. Перше. На підставі захисту, що відбувся, позитивних відгуків рецензій та наслідків голосування, вважати, що дисертація Фенбаодзяна «Організаційна творча розвиток балетного театру в Піта», подана на здобуття ступені доктора філософії зі спеціальністю 026 «Сценічне мистецтво галузь 02 культура і мистецтва», є завершеним самостійним науковим дослідженням і відповідає вимогам пунктів 6-9 порядку присудження ступені доктора філософії та скасування рішень разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеню доктора філософії, затвердженого постанови Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року до дисертації такого рівня. Друге. Присудити Фенбаодзяну науковий ступінь доктора філософії зі спеціальністю 026 сценічне мистецтво, галузь 02 культура і мистецтва. Хто за дану ухвалу, прошу голосувати. Хто? Голосуємо, хто проти, хто отримався, одноголосно. Рішення ради приймається. Тепер дозвольте привітати Фенбаодзяна з успішним захистом, побажати йому натхнення, подальших творчих успіхів. І, можливо, ще хтось хоче сказати кілька. Я думаю, що толково по керівнику Андрій Геннадійович, така процедура. Але ж ми вас залишили 4 на сам кінець. Будь ласка. Тамаро, ну, я в першу чергу хочу подякувати за теплі слова. Маю відповісти, що це дійсно так. Мені дуже приємно. Мені було дуже приємно працювати з дисертантом. Він дуже відповідальна людина, попри його там науковий потенціал і все, що він може. Тобто, скільки в мене було аспірантів, ну, це перший той, який зробив саме те, що вимагає робота аспіранта. А стосовно його дослідження, я хочу сказати, я вже це говорив на передзахисті і в своєму відгуку, що, ви знаєте, ця робота дуже актуальна для нас, для нашого сьогодення. Це робота, матеріал, який поданий, проаналізований, свідчить про те, що потужна національна ментальність, національна культура сильніша за імперські і тоталітарні всіякі ідеї. Ми знаємо, який Китай, який так. І ми знаємо, який відсоток з роботи національної хореографії,
національної драми, національної музики є в тій країні. Ми знаємо, що в соціалістичному Китаї в період реформ пройшло роздержавлення сталінської організаційно-творчої моделі театру. І ми знаємо, що Україна живе в цій моделі по сьогодні. І ми знаємо, що український балет, коли почалася велика фаза війни, і ми відмовились від зарубіжної класичної спадщини, будемо її називати так, у нас виявилось, що в діючому репертуарі в нас є що? 1, 2, 3, 4 національні балети. І все. І зараз, зараз похапцем, слава Богу, згадали про ті балети, які були написані за радянських часів і були не потрібні, оскільки був Чайковський. І замовляють сучасні балети композитору там «Родину» і «Тіні забутих предків» у Львові і так далі. Чому ми робимо це зараз, на 30 якому вже році незалежної України? І от досвід іншої країни, в якому скільки? 70% балетного репертуару – це національний репертуар. Тому ця робота дуже нам важлива. Тому дякую університету, який дійсно дав можливість цій цікавій роботі відбутися. Дякую всім членам вченої ради, керівництву університету. Ну і бажаю шановному Фену Балазяну нових творчих звершень. Дякую вам, Юрій Геннадійович, дуже дякуємо. І тепер ми мусимо надати прикінцеве слово шановному Фену Балазяну. Будь ласка. Хочу подякувати Київському національному університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого за надану мені можливість навчатися у аспірантурі кафедри організації театральної справи імені Ігоря Безхіна за допомогу у підготовці і захисті дисертації на здобуття освітнього наукового ступеня доктора філософії. Особисто хочу подякувати ректору університету професору Кочар'яна імені Сергіївні про ректору з наукової роботи доценту Ян Ірині Миколаївні, голові спеціалізованої ради, професору Оніщенко Олені Іголевні, членам спеціалізованої ради, професорам Афінії Олені Старфуні, Підліпській Аліні Миколаївні, Ангелової Анхаліні Олегівні, Ржевській Майі Юріївні, науковому релівнику, доценту професору кафедри ОТС імені Ігоря Безхіна, Ляхущенко Андрію Геннадійовичу, завідуючому кафедрою ОТС імені Безхіна, академіку Національної академії мистецтва, професору Безхіну Олексію Іглавичу, секретарю спеціалізованої ради, старшому викладачу Світанко Катерині Сергіївні, а також усім співробітникам університету, причетним до мого захисту. Дякую.
Дякуємо, Фен Баодзян. Ми ще раз вас вітаємо. А я хочу подякувати всім членам разової спеціалізованої вчені ради. Отак, так і хочу знову вдатися до вже саме цитування. Я доволі часто згадую блискучий американський вестерн «Чудова сімка», але в нашій ситуації «Чудова п'ятірка», яка спрацювала так. І, ви знаєте, гендерна політика, ну щось є. Ну, так, коли жінки беруть, так би мовити, владу в свої, всі захисти відбуваються дуже-дуже продуктивно. А це особливо. Отже, я ще раз всім дякую. Прошу. Так, ми хочемо вас привітати. Ні, ну це привітати. Дякую. Так, і наше засідання оголошується закритим.